3 по 6 жовтня 2013 року Богуслав III приймає учасників Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав», приуроченого Дню Вчителя. Запрошуємо жителів та гостей нашого міста на урочисте відкриття фестивалю, що відбудеться 4 жовтня о 15 годині в районному будинку культури, та на заключний гала-концерт учасників та гостей фестивалю 5 жовтня о 18 годині. Продовж 3 фестивальних днів в районному будинку культури проходитимуть творчі майстер-класи та виставки творів молодих майстрів художнього і декоративно-прикладного мистецтва. Тож запрошуємо всіх бажаючих на фестиваль в районний будинок культури.